За одним столом – американці, росіяни та топ-функціонери з інших країн. Учасники спецсаміту МОК в Лозанні перед складним вибором. Ми хочемо скоординувати наші зусилля і захистити чистих атлетів, і посилити боротьбу проти допінгу, зокрема на наступних Олімпійських іграх. МОК визнає, що спортсмени з Росії та Кенії найгірше демонструють прогрес у боротьбі з допінгом. І все ж деякі спортсмени зможуть взяти участь в Олімпіаді і навіть під прапором своєї країни. Кожен атлет із цих країн проходитиме індивідуальну процедуру допуску і атестацію відповідної міжнародної федерації. МОК ухвалив це рішення попри те, що ще в п'ятницю Міжнародна федерація з легкої атлетики рекомендувала заборонити участь в іграх усім легкоатлетам з Росії. На думку експертів, докази систематичних порушень в Росії занадто переконливі. При цьому країна мала більше ніж півроку, щоб виправити ситуацію. Але маніпуляції продовжилися, міжнародним інспекторам не дали провести перевірки на допінги, навіть погрожували. Мовляв, вимоги міжнародних асоціацій – не боротьба з допінгом, а велика політика. Наші спортсмени, переважна більшість, ні в чому не винні. Їхні права як спортсменів, як громадян порушуються, і їх потрібно захищати в міжнародних інстанціях. У липні Міжнародна антидопінгова організація оприлюднить звіт Незалежної комісії про допінг на Сочинській олімпіаді. Президент ВАДА не виключає, що в ньому йтиметься про ще більше викриття.